6 жовтня 2021 року в середу ми починаємо освітній процес в офлайн-форматі. Шановні здобувачі, ми чекаємо на вас в стінах теплого і здорового університету імені Альфреда Нобеля, тому що всі викладачі скучили за вами і хочуть реалізувати свої плани в стінах університету. Наша безпека залежить від нас самих, тому прохання і навіть вимога користуватися засобами індивідуального захисту, надягати маски під час входу в університет і не знімати їх під час освітнього процесу. Міцного всім здоров'я та наснаги!